Спи, синочку, мама засинає. Спи, козаче, кінь твій зачекає. Останню колискову заспівали дітям, які загинули від рук рашистів. Сьогодні, 1 липня, на Михайлівській кілька десятків житомирян прийшли вшанувати пам'ять загиблих дітей. Також усі вони разом помолилися за наших воїнів та усіх українців. У такий спосіб організатори акції «Громадська організація «Житомир, зроби голосніше» вирішили нагадати світу про кривавий злочин окупантів. Тому що ми всі сьогодні перебуваємо в дуже стресових ситуаціях. І от перебуваючи в цих стресових ситуаціях, ми іноді губимо пріоритети. А є головні пріоритети. Так? Є головні пріоритети, тому що кількість загиблих, ну, це просто жах. І ці люди згори нас захищають сьогодні. І ми не маємо права забувати. У центрі Михайлівської встановили інсталяцію з дитячих іграшок та взуття. Над її створенням працював житомирський художник Сергій Носок. З самого початку, коли я за цю тему взявся, чесно, хотілося донести таку думку, ну, щоб ці звірі одумалися. Але просто потім, як я дізнався, насправді, так трошки глибше, що там відбувалося з цими дітьми, то не поможе. Я не знаю, може більше люті буде у нас. Це якби ангели, але якщо там придивитись уважно, вони схожі на, ну не схожі, а вони розташовані якби на стилізованому цьому їжаку. І там десь є натяк на сходи, що ніби там вони піднялися і пішли. Чи сьогодні інсталяцію можна побачити на Михайлівській, згодом її планують передати до музею. Сьогодні вона буде тут стояти впродовж дня, а потім передати її до музею, як нагадування про ці такі непрості, складні дні, які ми сьогодні проживаємо. Житомиряни кажуть, боляче дивитись на те, як страждають діти від війни. Світ має почути нас і не допустити більше жертв. Я прийшла на цю акцію, бо насправді мені дуже боляче. Ну і сьогодні вночі була обстріляна Одещина, і ще троє дітей загинуло. Тобто це велика трагедія, і на це неможливо не звертати увагу, і пробачити ніколи неможливо буде нашим ворогам, русським. Ці іграшки, це взуття, вони символізують втрачені життя. Тобто, я повторюся, що діти – це наше майбутнє. Це насправді дуже жахливо, коли діти гинуть і, ну, жаль, дуже великий жаль. Сьогодні умирають не тільки наші воїни, а наші діти, яких вже близько 1000 скалічила війна. Світе, почуй нас, ми маємо бути переможцями і ми маємо жити щасливо під мирним небом на нашій землі. Люля, Люля і Баю-Бай, завтра прийде Миколай, принесе пісень пакунок.